Привіт-привіт усім. Хочу вам показати, які мені сьогодні прикраси і камінці прийшли цікаві. От, хочу вам показати такий цікавий бурштинчик. Латвійський прийшов. Такий от браслетик. Тут це на розмір 16-17. У кого зап'ястя. Отакі цікаві бусинки бурштину. Тут, до речі, ще є такий сертифікат. Натуральний балтійський бурштин. От бачите, такі от цікаві тут. Навіть як з ним поводитися. От медичні у нього є тут такі властивості для здоров'я. І такі ж, також вони прийшли в такому цікавому мішечці класному. Дуже приємно було отримати. Там от всередині отакий сертифікат був. І отак він вкладений. Такі цікаві бурштинові камінці. От, і також такий ще класний прийшов мені намисто теж з бурштину. Така от краса. Теж такі от камінці приємні. Теж дуже гарні. От, теж тут сертифікат був. І також мішечок. Дуже класно так його упакували. Так от виглядає бурштинчик. І також мені ще хочу вам показати, що прийшло. Отакі от цікаві бусинки тигрового ока. Отакі вони. Класні тут теж. Такі бусинки тигрового ока. От також отакий класний аргентинський родохрозит. Хто ще не бачив, це 6 мм. Ці бусинки 8 мм, да? 8 мм діаметрів, ці 6, і дивіться, які вони чудові. Це такий клас ААА. Такі чудові. От бачите, які у них класні такі. Тут різні як малюночки. Такий можна зробити браслетик з родохрозиту аргентинського. Дуже гарні такі, як малюночки цікаві. Приємне дуже на відчуття. Бусинки такі ніжні-ніжні. Такий можна браслетик собі ніжний зробити. Теж таких цікавих камінців. Так що кому цікаво, такий от класний браслетик. Можу зробити. Можете писати в коментах, якщо такі от камінці цікавлять кого. Пишіть мені, кому потрібен такий браслетик. Можете писати в коментах. От, домовився, як ви зможете його придбати. Отакий ще класний також прийшов мені бірюза, камінець, бірюза африканська. От такого от. Цікаві малюнки теж у неї. Це 6 мм бусинки. Теж кому цікавий браслетик з такої африканської бірюзи, теж можете писати мені. От така от краса теж. Ніжні такі бусинки, 6 мм, от можу показати, от такий може бути цікавий браслетик. Бірюза підходить всім земним знакам, кажуть, що от підходить тільцям, дівам, козорогам, усім знакам, це такий класний камінець. Також є, це у мене 6, а це у мене розмір був таких от камінців, це теж африканська бірюза. Цей 10 мм діаметр бусинки. Такі теж насичені, цікаві тут і блакитного кольору, і трошки зеленого. В общем, такі цікаві бусинки. 10 мм. Можна відразу два зробити, або такий і такий, коли два. Теж цікаво виглядає, коли відразу два носите. От, і також така галтовка. Це галтовка, кажу, така от. Це така малахіт називається, але він не натуральний, якби, да? Ну, він відчувається як теж якийсь камінець, його так, якби, але це не натуральний малахіт. Це така пресовка називається. От теж кому цікаво.
можу зробити прикрасу з такого типу. Бо дійсно, ну, справжній це 8 мм, це такий малахіт, а справжній малахіт там вже більші ціни набагато, в декілька разів, який справжній, мені трошки пізніше прийде справжній малахіт, то тоді можу вам зробити прикраси, і там буде ціна, звичайно, трошки вища за таку, за такий камінець. Пишіть коменти, чи подобалися вам такі гарні камінці. Можливо, когось зацікавить браслетик. Теж можете писати в коментах. Можемо домовитися, як вам зробити, якщо по Україні, наприклад. От, усім дякую, до зустрічі. От, дякую за підписочку, кому подобається тема натуральних каменів. Також підписуйтесь до мене в TikTok. От, і на інші мої канали. Вони всі є в описі цього Наталіям каналу. Усім дякую, усім до зустрічі. От, усім чудових вихідних. Пока-пока!